Всім привіт! Як ви поняли, я вже у ванні і хочу, я вам, до речі, обіцяла разом з вами протестувати оцю очищаючу пудру для умивання. Ось, від Faberlic. Так, спосіб застосування. Ось вона в такому маленькому, такій маленькій коробочці. Тут 10 грам. Сос очищаюча пудра для умивання. Ось так, спосіб застосування. Небольшое количество пудри мокрой рукой и массажными круговыми движениями нанесите на лицо, избегая области вокруг глаз. Тщательно смойте, используя холодную воду утром и теплую воду в течение вечернее время. Используйте 3-4 раза в неделю. Так, ну что, девчата, я сейчас хочу умитися. Я зараз поки ще вмиваюся у Гарнієр, але буває раз у неділю використовую, тому що якщо я використовую цю від Веледа кожного дня, в мене шкіра пересихає. А так, якщо використовувати раз у неділю або два рази у неділю, на тиждень, то досить непогано шкіра очищається. Тому я зараз умиюся, зніму макіяж. І приступимо до цієї пудри. Я вже говорила, що ця пудра, вона очищає від чорних точок. Я не знаю, у мене проблема така на носі і отут трошки коло носа на крилях. Так як пори розширені і маю пори розширені, і тому маю таку проблему. Ось і замовила саме оцю, тому що там написано, що вона бореться від чорних точок. Ну що, попробуємо, як і обіцяла. Так, зараз я умиюся і повернуся до вас, буду набирати і все масажувати, і подивлюся, як воно буде. Ну, спочатку я надіну свій бантик, тому що зовсім незручно через чолку. Так. Так, наділа я свій бант. Трошки чолка випадає, бо я її нещодавно підрізала. Верніше, підстригла. Так, тому... Так, ну, якось так, уже чулку зачесала, умиваюся і повернуся. Так, все, трошки замочила футболку, ну це не страшне. Все, умилися. Тепер написано, що треба намочити руки. Я відчиняю, щоб були руки мокрі. Так, ну що, насипаю. Вона жовтого кольору, до речі, подивіться, такого жовтуватого. Так, я насипала на обидві. І тепер масажними написано, потрібно отак. Ну я прямо по щоках. Саме де проблемне. Ви знаєте, прямо ця пудра впитується. Я не знаю, як вона працює, але... У мене руки висохли, і вона прям впиталась. Ну що, я змиваю. Дівчата реально побрішали. Побільшали чорні точки на носі, реально побільшали.
клас. І прям отут. Дівчата реально побілішали саме оці. Дивлюся якраз я в дзеркало, просто мені немає незручно як повернути. Дійсно, отут я терла ніс і терла отут. Ну, прям тут пори. Ну, прям звузилися і на носі побілішало. Так що буду пробувати. Так, витираю. Буду обов'язково пробувати ще, тестувати. Я думаю, що ця пудра працює, адже вона вже з першого разу. З першого разу почала працювати. Так, добре. Прям клас. Дівчатка, рекомендую. Прям рекомендую. З першого разу вже видно ефект. Рекомендую. Я прям сама в шокі. Не думала, що так буде діяти. Так, я після цього як очистила. Хочу зараз зробити масочку для своєї шкіри. Це в мене маска Natural Good зволоження. Маска колагенова з екстрактом гранату та олієвої камели. Так, зараз я її нанесу. Якраз після цього, ну ви знаєте, класна, супер, мені сподобалось, я не думала, чесно не думала, так що, так, ну ви знаєте, я ж така, люблю тестувати і показувати, чи дійсно воно, чи ні. Ой, я забула. Це маска така, що ще на шию. Я не сильно люблю, тому що треба в ній лежати, бо вона сповзає. Так що, я зараз надіну її. Аромат приємний цієї масочки, хочу вам сказати. Прям приємний. Так. Да, я забула, що це маски для цього, для шиї. Ой. Буде сповзати, ну як завжди. Тут просто треба лягти і релакснути. Хвилин 15-20, а не ходить і по дому займатися домашніми справами. Незручно трошки. Так, ну щось я наділа. Зустрінемося через 20 хвилин. Я вас залишу, поки попрацюю масочку, бо хочу трошки полежати, щоб і на шиї. Так, ну що, я повернулася. У вас прийшла секунда, у мене 20 хвилин. Знімаю. Так, трошки. Розпреділю. Так, зараз ще гляну. О, дівчатки, ну прям ефект є. Є прям. Так, ну що? Зараз питається, що можу сказати про цю сос-очищаючу пудру для умивання. Я її рекомендую. Перевірено на собі, як говориться. Так, що буду її ще пробувати, тестувати, але вже із результат із першого разу. Тому ефективний. Так, маска. Маска теж класна. Я неодноразово говорила, що я беру цю фірму там з різними, різний ізралик мені подобається. Але от єдине, що треба з цією маскою лежати так, як вона ще й для шиї призначена. Так, розподіляємо, так уже положили і цю тканинку. І лежите, і насолоджуєтеся, тобто релаксуєте. Так, і нанесу свій, як я вже неодноразово говорила, свій відвіжчий крем. Все, на цьому мій догляд за шкірою закінчений. Дякую всім, що подивилися відео. Ставимо лайки, якщо сподобалося. Обов'язково пишіть коментарі, як вам. Може хтось вже користувався, пробував цю пудру. Як вам? Буде цікаво почитати ваші коментарі. Підписуйтеся і всім па-па-па-па!